Було підраховано, що пан Реджеп Таїп Ердоган отримав 52,14% всіх голосів, а пан Кемаль Кылычдароглу – 47,86%. Тож ми підтверджуємо, що пан Ердоган був обраний президентом Турецької Республіки. Про свою перемогу Ердоган заявив у Стамбулі з імпровізованої трибуни, стоячи на даху автобуса. Політик навіть виконав пісню під назвою «Ми будемо правити країною найближчі 5 років». Хочу подякувати усім нашим громадянам, які віддали свої голоси на виборах за майбутнє, як для себе, так і для своїх дітей. Ми казали, що переможемо так, щоб ніхто не програв. Тому сьогодні єдиним переможцем є Туреччина. Святкувати перемогу свого лідера біля президентського комплексу в столиці Анкарі зібралися тисячі людей. Ми дуже щасливі, сповнені радості. Я навіть не можу стриматися. Я дякую Богу. Сьогодні наш щасливий день. Наш президент переміг. Я відчуваю себе так, ніби приїхав на паломництво до Мекки. Реджеп Таїп Ердоган править Туреччиною вже 20 років. З 2003-го як прем'єр-міністр, а з 2014-го після зміну законодавства як президент. Його кар'єра в політиці почалася ще в 70-х роках минулого століття. 1994-го він став мером Стамбула. 2001-го, коли в Туреччині сталася серйозна економічна та політична криза, Ердоган заснував свою ісламську консервативну партію справедливості та розвитку і, зрештою, на її чолі прийшов до влади. Суперник Ердогана Кемаль Кылычдароглу назвав ці вибори найбільш несправедливими за останні роки, але не став оскаржувати їхній результат. На цих виборах виявилася воля людей змінити авторитарний режим, попри тиск влади. Ми продовжуватимемо нашу боротьбу на всіх фронтах, поки в нашу країну не прийде справжня демократія. Під час першого туру президентських виборів, який відбувся 14 травня, жоден із кандидатів не зміг набрати понад 50% голосів. Тому напередодні провели другий тур. Ердоган відзначився несподіваним кроком під час голосування. Біля дільниці він роздавав дітям гроші – по 200 лір, це майже 400 гривень. Утім, підкупу в цьому спостерігачі не побачили. Мовляв, діти не можуть голосувати. З перемогою на виборах Реджепа Таїпа Ердогана вже привітали світові лідери, зокрема й Володимир Зеленський. Про це президент України написав у своєму твіттері. Він сподівається на зміцнення стратегічного партнерства двох країн, а також на посилення взаємодії для безпеки і стабільності Європи. З початку повномасштабного російського вторгнення Анкара – важливий партнер для Києва. Завдяки зусиллям президента Ердогана вдалося звільнити з полону частину українських військових, зокрема захисників Маріуполя, а також перекрити протоки Босфор і Дарданели для російських військових кораблів. Туреччина постачає нам ударні безпілотники «Байрактар» і відіграє ключову роль в зерновій угоді. Водночас чинний турецький президент, який і наступні 5 років обійматиме владу, підтримує тісні відносини із Москвою, і до санкцій ЄС проти Кремля офіційна Анкара не приєдналася.